Ану, йдемо. Йдемо. Після п'янки ніхто не пропусте. Дозвіл на зйомку на території вокзалу. Близько не підходьте. А я вам кажу, що ви порушуєте. За маршруткою біг за передачу. Колекція золотих цитат поповнена. Якого лівого боку? З правого боку? А що тут значить їсти? Дивіться. Зараз я буду через 20 хвилин. Ти сказала, їжа, давай, правильно зробили. Буду справу робити. Земляк, як воно стоїть? Підпираєте червоного. Я став на секунду вийти з машини. Є таке вправило в дорожній рух? Ти люди привикли до халяви наші дуже сильно. З трояндою? Дивлюсь вас дуже-дуже багато, багато. Деякі пункти підівчили. Треба на передачу. Ми удавимось за 20 гривень. Зараз почнеться шоу. Ти вступив на мою територію. Ви інспекція з паркування? Ви погрожуєте мені? Як? Порішали. Друзі, всім привіт. Сьогодні випуск з особливого місця, де я буду зізнаватися в особливих почуттях мешканцям цього міста. Як ви вже зрозуміли, ми у Львові повторюємо знову рейд у Львові. Чому? Тому що, на відміну від інших міст, зі Львова запит на повторення рейдів тут колосальний. Люди завалюють наші соцмережі. Тому ми знову приїжджаємо до Львова. Ми зараз на залізничному вокзалі. Покажемо вам трохи хаосу тут з паркуванням. Зустрічайте! Помчали! Ану, йдемо. Йдемо. Вам не подобається, як збудували? Там не піддавати ризику своє життя, оточується. Сьогодні не вспіло 80 людей на поїзд. З причини, що тут була черга. О, от про це ми і хочемо. Черга була через що? Через кого? Через те, що запарковані були автівки. Що я буду йому говорити? Він прийшов мене спасати. А тепер прийшов мене не винюхувати, що є на вокзалі. На вокзалі є все нормально. І провірте, що є зле, а що він ходить поміж простих людей, піячків, і збирає інформацію. Так 85 людей не встигло на потяг. Та тут кожен день не встигає стільки. З якої причини? Тут солдати стоять з рюкзаками. Солдати з рюкзаками стоять в черзі. Коли люди стоять після п'янки, ніхто не пропустить. Ти теж того не видів. 30 років в Україні вже. 30 років в Україні, а ти нині проснувся. Ви зі Львова? Далеко я ще родив, звідси. Закарпаття. І туди тобі треба їхати, навчитися культури. Закарпаття? Що я похожий на цигана? Можливо, на барона він зовні не схожий. За місцевими поняттями, він зміг вибитись у люди, а отже, вартує поваги. Ви що, смієтеся? Ну це якесь кліше, розумієте? Що в Закарпатті не люди? Дайте людям пройти. Стоп! Друзі, ну як же ми можемо продовжувати цей випуск, якщо я досі не знайшов собі нове авто? Хто раптом не пам'ятає, триває цей захоплюючий серіал. Шукаю, перевіряю, пробиваю, страждаю. Подивіться, що я знайшов. Американська просто класика. Ford Explorer 2016 року. Давайте подзвонимо до продавця, з'ясуємо, в якому воно стані. А після цього обов'язково перевірю це авто правильно. За сервісом перевірки CarVertical.com. Дзвонимо. Алло, добрий день. Добрий. Я телефоную з приводу оголошення. Ford Explorer 2016 року. А розкажіть, будь ласка, в якому стані це авто, який там був ремонт? По технічному стані вона в ідеальному стані. Зараз ще 1,5 тисячі має масло вже другий раз поміняти, то вже буде 20 тисяч. Це я на ній наїду зараз. Поміняли радіатор, поміняли там, що там? Там фари вони мусили поміняти, поміняли капот і все, крила її рідні.
Повністю ну, то все повністю нове поміняли, це як нова машина. Зрозумів. Дякую вам. Ну, як бачите, і по ушкодженнях, і по тому, як людина говорить, я йому вірю. І я бачу, що ушкодження незначні. Так, удар фронтальний, але навіть лобове скло не трісло. Тому це авто спокійно можна брати. Але, друзі, 25 тисяч баксів. Я чесно подумаю, куди ці гроші краще застосувати. А вам ось, як приклад, Car Vertical дає і такі результати. Друзі, на завершення. Два дуже важливих оголошення. Перше, якщо авто зі США потрапить в Європу, кілька років там покатається, то Car Vertical видасть вам звіт і про цей європейський період на відміну від багатьох конкурентів. І друге, раптом приходить пустий звіт. Таке теж буває. Сміливо пишіть в техпідтримку. Car Vertical допоможе, він завжди допомагає. Друзі, купуйте якісно, перевіряйте якісно, їздіть в задоволення, гарних вам покупок. Разом з Car Vertical. Так, ми будемо боротися з отими людьми, які без шашечок, стоять під знаком таксі. Добрий день. Дозвіл на зйомку на території вокзалу? Розкажіть, будь ласка, має бути дозвіл? Ні. Починаючи від 2012 року, викликаєте поліцію, керівництво? Ми ж в публічному місці. На території вокзалу зйомки повинні бути з дозволу. Ганеру, вирубаємо. Напевно, 34 стаття Конституції для них нічого. Нічого не діє. Які зйомки? Почекайте, зйомки чого? Зйомки, якщо людина взяла мобільний телефон і знімає на мобільний телефон. Ви хочете сказати, що це заборонено? У нас до вас піде керівництво, поспілкуєтесь. Добре. Все чудово, ми тут. Якісь пригоди у Львові починаються. Так. Ми хочемо запитати в тих людей, в яких немає шашечок, немає ознак таксі, чому вони стоять під знаком таксі? Добре, можна вам задати одне запитання? Кажіть. От їх тут є 10 чоловік. Що ми з ними зробимо? Дамо їм попередження. Добре. Ви його за перший раз викинете. Де він має, що він має робити? На паркінгу стати. Якщо він хоче забирати пасажирів, стати на паркінгу. Дуже гарний, комфортний паркінг. А ви розумієте, що з того паркінгу можуть носити кейси кудись далі. І ви ще заставляєте... Які кейси? Vincent. Що ви вкладаєте в слово кейс? Ну, я думаю, то, що говорять по телевізору. Я думаю, що ви мене теж розумієте. Намагаюся. Так. Добре, пане Романе, ми йдемо туди, прогуляємося. Зараз нас будуть крутити. Їх не чіпайте. Не чіпати їх? Так там вже нема таксистів. Вон там моя стоїть, моя машина. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви таксі? Що таке? Та бачу, просто стоїте під знаком таксі. Але вас, дивіться, вас немає нічого. Немає... Шашечка та, я забрали. Забрали шашечку? Тобто, виходить, ви не таксі? Поставите шашечку? Поставте. Пан генерал-лейтенант. Єс! Хочу бути генерал-полковником. Молодця, викрутився. Куди йдете? Зараз поставлю шашечку. Ви йдете брати шашечку? Так, можу забрати свою шашечку. А де вона? Мене забрала, тільки що людину. Так а нащо ви її віддали? Забрали людину, тільки шашечку поїхав брати. Шашечку. Зрозумів. Я мушу віддати і поставити. Добре, то і вам тут не треба стояти. Забрати машину? Забрати. Поприставте стіл такий, скажіть, будь ласка. Близько не підходьте. Чому? Я переживаю. Ви ж до мене підійшли. Я підійшов до вас і спілкуюся з вами. А що тут не можна стояти? А ви на мене якось Ні, тут не можна стояти. Давайте глянемо на знак. Дивіться. Чекайте, як в'яжеться, я знаю той знак, чи можна тут стояти? Взяли у мене шашечку, тільки що забрав. Зрозумієте. Той знак діє на праву сторону, а на ліву сторону не діє. Ні, на цю сторону діє. Зліва не можна стояти, справа можуть стояти. Я ж вам кажу, зліва не можуть стояти, справа можуть стояти. Ми тільки що з міліцією говорили, міліція пояснила. Заліва. Ну, послухайте мене, не смійтесь так. Все. Справа не можна стояти, зліва маєш повне право. Тільки що вам людина сказала. Хто має право? Я ж вам кажу, хто має право. Справа не може стояти. Дивіться, справа ота людина, що справа, вона вже стоїть не... Вона стоїть неправильно. Вона стоїть неправильно. Тут так. Мають стояти таксі. Зліва. А там що, то таксі? Ви покажіть, де таксі. Хто таксі?
Ну покажіть, де таксі. Ось таксі. Ось, дивіться, в лапках таксі. Ось, в лапках. У вас же шашечки немає. Ви ж мені так довго розповідали. Розумієте, у вас же немає шашечки. Виходить, ви нелегал. Виходить, ви стоїте з порушенням. Я таксіст і таксував все життя. Все життя. Я не є таксіст, але так сталося, я став таксістом. Не будьте, бо ви кидаєте, якщо ви журналіст, ви кидаєте кінь, що ви є, ну, все ще. The name Sherlock Holmes and the address is 221B Baker Street. Сещик, ви станьте відкрито говорити, надіньте все на себе і говоріть. І будуть люди вам говорили, розказували. А ви не хочете, ви хочете щось шукати, потім кудись випускати. Пане Романе, тримайте вам наліпку. Не треба, за що вона? Ну тримайте на пам'ять. Ви хоч раз на свою машину наліпили? Так я ж не порушую. Ну я в таких місцях не стаю. Ви думаєте, що ви не порушуєте, а я вам кажу, що ви порушуєте. І можемо з вами залужитись вже от перед тим, що чекайте, ви порушуєте. Чекайте, чекайте. Вас дар яснобачення. Я знаю. Ви... Тут тільки я їжджу без порушень, а остальна вся їздить з порушеннями, а ви кажете, що ви не порушуєте. Ви стали в тій зоні, де мають стояти таксі? Мужчина, ще раз вам кажу. Вон є поліція, підійдіть, вони вам пояснять. Вони вам пояснять. Ось знак. Знак стоїть на праву сторону. Знак стоїть. Ось тут, не тут таксі. Тут, а не тут. Ось знак. Стоянка, зупинка заборонена. Зараз я через 20 хвилин. Все, давайте. Я зараз прийду. Брат, вже їде. 5 хвилин нема. Все, ми чекаємо. Друзі, тільки почали рейд. Відбувається щось неймовірне. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви таксі? Ні. А чому стоїте? Скажіть, будь ласка, це ваш бус? Рено. Якщо захопимо в заручники, буде наш. Я зрозумів. Ні, просто я вас бачив тільки що біля буса. Я спілкувався з водієм мікроавтобуса. Біля від'їжджає. Ви від'їжджаєте. Так. А навіщо порушуєте? Тому що за маршруткою біг за передачу. А на паркінг заїхати не можна? Направо. Зупинився, зразу побіг і, бачите, вертає. Знаєте, за вами ще 20 людей приїде, і кожен буде розповідати, я не маю часу. Не будуть. Не будуть? А, бо ясно, бо тільки ви будете розповідати, я не маю часу. Дивіться, їхала, я вже... Та не, де в правилах? Давайте так, якщо ми знаходимо в правилах 2 хвилини, а ви тут стояли не 2 хвилини, є дуже велика підозра. Я не буду спорити, я не буду на цей камеру вам далі. Ясно. Ну, добре. Ну трохи. А ви звідки знаєте моє прізвище? Я вас тоді ще бачив. Хто вас? Розказували про машину. Ви тут працюєте? Таксую. Таксуєте. А де ваше авто, до речі? Ні. Стоїть з порушенням? Ні. Так ми наліпку вам. Ви так... я на стоянці. Ясно. Ми... Ви файно розказуєте, у кого так? Правда? Ні, серйозно. Ми стараємося. Дивлюся, знаєте. Ми зараз хочемо от зрозуміти, що люди, чому вони стоять, чому паркуються і так далі. А і так далі. На паркінгу або в доступних паркінг місцях. Дорого. А паркінг дорого. Но. Тобто, я правильно вас зрозумів? Якщо паркінг в лапках дорого чи для когось дорого, то треба порушувати. Да. Правильно. Тобто ви дивитесь, дивіться, ви дивитесь нашу програму, яка проти порушників правил дорожнього руху, а зараз самі ніби їх підтримуєте. Підтримуємо, бо таке життя. Колекція золотих цитат поповнена. Таке життя. Ви львів'янин? Так. З самого Львова? Народилися, виросли у Львові? А звідки? Молдова народився. Я визначаю. Почекайте. Паркувати машини так. Можна тут, тільки з лівого боку. З правого боку паркувати машини не можна. І так, з лівого боку знак таксі. Своє. Добре. З якого лівого боку, з правого боку знак. Бачите знак, звідки, з якого боку стоїть. А з того боку який знак? А з того боку знак таксі, зупинка. І паркувати можна машини так, щоб не заїжджати на той островок. Вони його називають ручничком. А то є островок. Звук, мова, картинка, картинка. Машини можна. Тієї сторони, біля того островка, паркувати машина ні на островку, ні біля островка не можна.
А з тої сторони, з лівого боку, де знак таксі? Уточнення, таксі, машини, таксі. Правильно? А цей мікроавтобус? Не таксі. Та він не шашку дав комусь зараз. А є десь таке? Є десь це в правилах? Є десь це в правилах? Нема, шашку нема, дав. Хлопці, я за того, я нічого. А, я не за того, ви нормально. Але він... Впізнав. Друзі, наш підписник на автобусі. І зауважте, поверни, зауважте, як важко було йому розвертатися. Як важко йому було викормовувати, і ось чому його лайкоси нам, тому що йому дійсно важко. І цей водій, який зараз розповідає про правила дорожнього руху, став, давайте порахуємо, скільки метрів від зебри? 10 метрів. Рахуємо. 1, 2, та тут 1.5 метра. Ви стали в 1.5 метра від зебри. Я від'їду. Хлопці, ви просто... А хто ви криво? Ви портите настрій, кому зі собі? А хто криво? Дайте я вам двері зачиню. Точно? Yeah. Треба ще від'їхати. Тут немає 10 метрів. Yeah. Треба, хлопці. Помчали по сонцю. Давайте. Тримай, з наліпочками. Ну, щоб не сказали, що не якийсь там самозванець приїхав. Помчали. Дякую. Ух, пароль, нічого собі. У нього закручений пароль графічний. Супер. Все, дякую. Ходім ліпити наліпки. І я би приїхав в Полтаву, але щось люди не кличуть. Ну, якби місцеві мешканці написали там 1, 2, 3, 4, 5 і сказали би, слухайте, ми там ще прийдемо підтримати, просто з боку, зробити зауваження порушникам, що я полтавець, полтавчанка, готова, але люди чомусь ні. Ну, так, тому ми у Львові, бо у Львові люди кажуть, приїдьте у Львів, у Львові є проблеми. У Львові проблеми з паркуванням, тому ми у Львові. А в Полтаву, дасть Бог, доїдемо. Дивіться, вам я бажаю заробити добре грошенят в Польщі. Повертайтесь в Україну і розбудовуємо нашу країну далі. Все. Дякую. І дивіться наші випуски з Польщі. Робіть нам трафік з Польщі. Все. Гарного дня. Дивимося, запам'ятовуємо. Там стоїть знак 3.34. Так, правильно кажуть, він діє на протилежний бік дороги. Але тут стоїть знак таксі, таксі. Ось ми бачимо таксі, шашечка. Ой. Приніс уже шашечку. За ним БМВ. БМВ точно має дістати наліпку. Ходім. Подивіться, будь ласка, до честі пішов, приніс шашечку. Нехай, нехай. Ми ж не будемо там зараз перевіряти документи, легальний, наскільки він там легальний. Ну, хай так. Нехай так. Але все, стоїть. Так і мало бути від самого початку. Навіщо ці байки розповідати, я комусь щось віддав? Ну, якщо ти не таксі, тоді, будь ласкавий, на паркінг, господи, 20 гривень. Якщо ти таксі, ну все, стій шашечкою. Ходім на ліпку. Дайте ззаду. Скло нагріте. Це буде гарне для нього випробування. Швед приїхав. Добрий день. Сверідж? Ви зі Швеції? Ви зі Швеції? Yeah. Не зі Швеції. Добре. Якщо не зі Швеції, треба правила дорожнього руху українські поважати, виконувати. Стали... Слухайте, дивіться, якщо ви заїдете на паркінг, скажете людині, я стою на паркінгу, вона може підійти на паркінг. Якщо ні, ви можете на паркінг, з паркінга зробити коло, людина виходить сюди, ви її забираєте в дозволеному місці і від'їжджаєте. Нормально? Так. Так? Все, добре. Щасливо вам. Все, дивіться. Підказали шведу правила дорожнього руху. Дивіться, ми прийшли сюди, тут було практично все забито, і частина з них були порушники. Тепер дивимося, тут чисто. Розвертаємося. Так, два авто з шашечками і одне авто порушник. Непогано, я вважаю, попрацювали. Давайте перевіримо. Давайте так, колочком. Давайте перевіримо, як тут можна стояти. Тут автобус проїжджав, добре, повертав. Якщо треба забрати, я забираю вже машину. Кажіть. Так зараз. Можна стояти? Чи я забираю? Ні, коротше... Що в правилах дорожнього руху? А що, тут знак якийсь стоїть? Дивіться, коли мова стосується про повороти, то не потрібні ніякі знаки. Коли мова стосується про 2 метри на тротуарі, немає ніяких знаків. Я забираю вже машину. Я тільки став, дивіться, ще руки не витер просто. А ви я не могли? Вас дуже поважаю, ви молодець. А ви не могли? Всі такі, як ви. Дякую, дякую, ви приємно. Ви приєдні. Слухайте, а не можна було на паркінгу стати? Та платне, як будеш так от вставати. Ааа, що точно, що ж ви одразу не сказали?
дивіться, це 20 гривень там, так? За в'їзд і 40 за виїзд. Гадка, пасник. Та ну, та яке 40 за виїзд? Та ну що ви розповідаєте, 20 гривень година. Добре, я забираю машину. Гарного дня. Все. Та не розмовляйте, чекайте, де ваше авто? Тобі сказала, їжа, давай, правильно зробили. Ви добру справу робите. Ви між іншим... Ні, він дивіться, він стояв без шашечки. А ви на мене показуєте, у мене шашечка була розбита. Я ж вам кажу, що... Ви стояли без шашечки. Її клеїли, я ж вам пояснив, що я... Послухайте, якщо б вам її мали клеїти на паркінгу... Я ж вам пояснив, ви почули. Шукаєте файки, шукаєте. Які фейки? Ну, як? Ви робите корисну справу. Добре. Ну, для мене ви зробили, наприклад, корисну справу. Чесно. О, це без, гарно. Без образки. Навіть вам дуже дякую. Все, ви правильно супер. Дуже зробили. Супер. Супер. Не можна, не треба з ним так. Про корито. Не треба. Приїхав помагати. Він... не розумієте, для чого він приїхав. Я йому поясню. Добре, що це не наклеїли. Все, окей. Ходімо з цьому. Ходімо з цьому. Давайте подивимося от на це авто. І тепер плавно давайте розвернемося. І дивимося. Ось заїзд. Так, автівки виїжджають. Ну, на самісінькому повороті стоїть авто. Заслужена наліпка. Ой. Ой, буде добре триматися. Це ваше авто? Це його авто? Скажіть, будь ласка, як воно стоїть? Земляк. Земляк, як воно стоїть? Хай буде, вже ти мені вже вліпив, вже буду мати пам'ятку про вас. Та яке хай буде? Ну подивіться, як автівки інші об'їжджають. От вони змушені об'їжджати ваше авто. Вони не... Ви тут стали, так вони все туди їжджають, знаєте? Вже хай буде, потім заберу, добре? Та я не можу вас, я не можу від вас нічого там вимагати, розумієте? Але ж, дивіться, а чого на паркінг не поїхати? 40 гривень. А чого 40? 20? Та яке 20? Добре, я перевірю зараз на паркінгу ціни. Окей, я перевірю. Друзі, я і так розумів, що у Львові не може бути, та й не повинно, в принципі, в гречному Львові бути якихось там замісів і так далі, і так далі. Але знаєте, що мені просто приємно? Мені приємно гарно пропіарити класних хлопців, друзів моїх, які підтримують мене на рейдах у Львові з міста Пустомити. Знайомтесь, будь ласка, Степан, Богдан, Віталій. І вони всі складають Академію єдиноборств «Нокаут» з міста Пустомити. Просто молодці хлопці, вони були готові завжди прийти на допомогу. Але, ну, можна сказати, гарно пронудьгували, корисно, позитивно весь цей час. Богдане. Я буду коротко. Друзі, всім привіт. Всім спорту, тільки позитив. Друзі, я дивлюсь от на цих сухих, підтягнутих, спортивних реально хлопців. І мені на цьому рейді було дуже-дуже спокійно. І я сам, знаєте, повертаюсь до Києва, я буду ще більше бігати, буду ще більше підтягуватися і, можливо, теж піду на єдиноборство, ну, щоб спокійненько себе почувати. Орієнтир спортивний у мене є. Друзі, поставте хлопцям, ми ж у Львові, поставте їм смачнющу вподобайку. Добрий день. Ви ж на паркінг можете заїхати? Можу. Там нормально 20 гривень. Там коштовно. Там коштовно. А мені, в принципі, хвилин 10, тому для мене це Немає актуально. А там немає 10 хвилин чи 15 безкоштовно? Ой, не знаю. Ну, ви знаєте, дуже багато нюансів. Зачекати, взяти цей квиточок, підняти шламбаум, а я собі туди одразу припаркую. Це чи безкоштовно. Це такі нюанси, взяти квиточок? Ну, інколи не буває часу на такі речі. Треба завчасно приїхати. Ну, бачите, так укладається. Так складається. Я і так, по-моєму, все, більшість, не буду, все в нашій країні. Та це довго шлагбаумниця. Для людей зробили паркінг. Для людей зробили весь комфорт. Та ні, ну що ви, шлагбаум. Це довго. Добрий день. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, стоїте? Хвилю, і зараз від'їжджаю. А що ви хотіли? Ми хотіли звернути вашу увагу на знак таксі. Так. А ви ось... Тоже таксі, людей чекаю. Ні, чекайте. В правилах дорожнього руху таксі людей чекаю, такого немає. Давайте на паркінг. Давайте на паркінг, там зручно, комфортно. Переїжджаєте вже? Вже переїжджаю, без питань. Це дуже приємно. Це дуже приємно. Друзі, ну зауважте, от Львів. От скажіть, будь ласка, от як бути в даній ситуації? В людини значок «інвалідність». Став під забороненим місцем, під знаком «Стоянка, зупинка заборонена». Добре, ви ж... Поясніть, добрий день. Стати? От бачите, там все зайнято. Я вже два круги зробив, і я не маю де стати. Стати поруч. Ну як, щоб перекрити їм все. Скажіть, будь ласка, якщо там всі місця для людей з інвалідністю, і там дійсно всі автівки, окрім однієї червоної. Так.
Що, перекрити його? Підпираєте червоного. В нього немає значка інвалідність. Ну, давайте його підіпремо. Він вийде, ми з ним переговоримо. Та я можу під'їхати. Ходімте, поїхали. Їдемо. Оце я розумію, свідомий громадянин. Йому не наплювати. Він не каже, там мені там байдуже і так далі. Зараз піде, перекриє. Йдемо з ним перекриємо. Друзі, я вважаю, це правильно. Ще, можна ще, давайте ще трошки. Back. Ще. Все нормально. Я не проти, бо розумієте, я зробив один круг, зробив другий круг. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, якась допомога може вам потрібна? Я маю на увазі по інвалідності, вам потрібна якась допомога? Не потрібна. Ви людина з інвалідністю? Бачите, заїхав на хвилинку і машина захлопнулася ще. Не бачите, розумієте, я заїхав на секунду, мені треба було це, не було де стати. Тобто не було де стати? А не. На паркінгу? Тобто не було де стати, перше. Почекайте, ви їхали. Побачили місце для людей з інвалідністю. Я став на секунду вийти з машини. Є таке в правилах дорожнього руху? Дивіться, ось людина з інвалідністю. Поверни камеру. Ось людина з інвалідністю. Вона зробила два кола і не знайшла свого законного місця, тому що його зайняли ви. Розумієте це чи ні? Я це розумію. Так. Але ви стали? Я став, бо мені стало зле, я став на секунду. І що, бачите, машина захлопнеться? То що має робити? Я пішов шукати, чим відкрити її. Боже, дай мені розуму, а як не даш, то забери до кінця. Чекайте, спершу ви говорили, просто захлопнулася машина. Потім ви сказали, стало зле. Вам зараз зле? Дивіться, за таке дуже треба вам наліпити наліпку. Розумієте, в чому справа? Тому що це дуже свавільне порушення. Паркуватися, це морально, неправильне порушення. Паркуватися на місцях для людей з інвалідністю. Неправда, якщо ви... Я розповідаю вам, паркінг... Давайте подивимося, де паркінг. Паркінг в 10 метрах від вас. Ви не могли заїхати на паркінг? Просто подивіться, будь ласка, де вокзал? Де от дорога повертає? Скільки тут? 20 метрів. І ми біля паркінга, друзі. Паркінг. Все, дивимося. Що ми дивимося? Вартість перебування, легковий автомобіль, 20 гривень година. 20 гривень година. Ходімо. Скажіть мені, будь ласка, ти приїхав забрати пасажирів. Добре, ти приїхав завчасно, за 30 хвилин до прибуття потяга. Та от заїхав, дивіться, переходимо сюди, ось вільне паркомісце. 2 метри, ось платформа потяга. Це ще ближче, ніж з центрального виходу вокзалу. Переходимо сюди, дивимося. Дивіться, будь ласка. Наступне вільне паркомісце. Я нагадую, 20 гривень година. Це космічні гроші. Космічні гроші. Скажіть, будь ласка, навіщо ви паркуєтесь на паркінгу? Це ж дорого. Це ж 20 гривень година. Добрий день. Звичайно, так. Я, до речі, за вами на Ютубі дивився. Дякую, дуже приємно. Це ваше? Ну, ні. А, ось це ваше. Мій автомобіль, так, приїхав. На скільки часу ви стали? До години часу. До години часу. Повністю достатньо зробити всі справи на вокзалі. Скажіть, будь ласка, що для вас 20 гривень? Може, це якісь космічні гроші? Це чашка кави. Буквально. Це, по-моєму, еспресо. Ну, так. Навіть це вже не капучино, не лате. Ваша точка зору? От люди, вони он там розповідають, вони готові стояти, і вони кажуть, що це дорого на паркінгу за 20 гривень. Що вони це не дорого. Ну, я от з Європи тільки приїхав, коли там ти платиш 1,5 євро за годину стали парковки, і всі готові там платити, а в Україні їм це дорого. Ну, бачите. Ви з якої країни приїхали? Я з Німеччини приїхав. З Німеччини. Так. І от скажіть мені, будь ласка, ваша точка зору, чому в Німеччині порядок, і люди кажуть, а чому в Україні от люди готові де-небудь стати, аби тільки? Ну, бачите, люди привикли до халяви наші дуже сильно і готові на все, тільки щоб не платити. Ну, це український менталітет. Як вас звати? Олег. Пане Олеже, я дуже пишаюся, що зустрів таку людину. Мені дуже приємно і ваша супутниця зробила правильний вибір. Дякую. Гарного дня вам, пане Олеже. Вам також. Дякую, всього найкращого. Друзі, ну нереально круто, що є такі люди. Дивіться, Олег просто спокійно каже 20 гривень. Але є один нюанс. Олег приїхав з Німеччини. І зауважте, може цих людей на якусь екскурсію, ні, не на екскурсію, з автобусом, так? А їх реально в автомобіль, щоб люди, дивіться, повертаємо сюди, ні, це для людей з інвалідністю, хай затерто, повертаємо сюди, дивіться, 1, 2, 3, там далі 4 паркомістя, далі повертаємо, дивіться, порожнісінький, напівпорожній паркінг, що потрібно цим людям?
20 гривень, хлопці і дівчата. 20 гривень там, 20 гривень тут. Все, це вже взагалі можна статки, такі забабахати статки. Ви що? Космос. Дивіться, для вас це питання цікаве. Так. Ви зараз стоїте на платній парковці. Так. Ви за платну парковку чи проти? За, але ціни тут кусаються на наші платні. 20 парковці. Гривень за годину. Так. Це дорого? Дорого. А що би і ні? Що можна на 20 гривень? Зараз булку хліба і ще щось, нічого. Все. Так більше це, нічого. Так це, почекайте, так це багато булку хліба? Ну, на даний час так, багато. Деякі люди на 1700 виживають, вибачте. Дивіться, тоді автомобіль, так, який заїжджає за 20 гривень за булку хліба, тоді він непомірна розкіш для людини. Тоді не треба... Так, в принципі, ви тут. З однієї сторони ви праві, а з другої сторони я собі можу дозволити паркінг, бо в мене от людини одної ще нема. А друга людина, яка тому, на тому «Жигулях» приїхала, і не може. Тоді на «Жигулях» потрібно не доїжджати 100-200 метрів. Виходить людина з вокзалу. Сюди ж приїжджають забирати людей, так, з вокзалу. Так. Та людина дзвонить і каже, ця ключик прокрутив, під'їхав, там є до 5 хвилин, завантажить. А то справа можна до 5 хвилин? Так. До 5. Дуже гарно. Ви з якої то хоч організації? Хоч ми поїхали? Самі на себе, ми в YouTube видаємо і на ICTV, на каналі ICTV. Друзі, я думав, ми все розчистили. Та нічого ми не розчистили, подивіться. Просто відійшли на кілька хвилин. Зауважте, будь ласка, є паркінг. Зробили все абсолютно класно, комфортно, гарно. Ні! Ми удавимось за 20 гривень. Живу в селі, на нулі, 20 гривень в кармані. Добрий день. Скажіть, будь ласка, з якою метою стоїте під забороненим знаком? Стоянка, зупинка заборонена? Ні, він з того боку. Він з того боку, ви його приїхали. Зупинилися, це теж порушення. Ви очікуєте на потяг когось? Так. А чому б не зробити це на паркінгу? Нормально, спокійно все. Від'їжджаєте? Від'їжджайте зараз. Ми йдемо всім робити зауваження. Дякую вам. Все, дивіться, спокійно, культурно. Та ось тут Ауді. Треба. Дякую. Те, що зустрічаєте? З трояндою? Ви її так любите? Ні, це серйозно. Слухайте, я просто неймовірно радію, що в цієї жінки є такий зять. Як? Це мені комплімент. А вона є у вас. Нереально приємно. Тисну руку. Друзі, це Львів. Це гречні львів'яни, які зустрічають свою тещу трояндою. Вау! Бачив вашу передачу дуже багато разів. Сам здаю на права і сам намагаюся своїх вчити, не порушувати. Кротяк. І от дивлюсь вас дуже-дуже багато, багато-багато. Деякі пункти підівчили за допомогою нашої програми? Так. Скільки заборонено паркуватися від зупинки? По-моєму, якщо мені пам'ять не зміняє, то 10 до 15 метрів. 30 метрів від зупинки, 10 метрів від пішохідного переходу і від поворотів. Все, хорошо. Супер. Можна, фоткай, да? Можна. Треба. Капець. Мені ж, блін, всі завідуються, то офігеть можна. А я наліпку ще покажу, щоб це доказ був, що це я. Раз, два, три. Капець, спасибо вам большое. Реально спасибо. Ну таке враження, що ви зустріли якусь людину небесну. Та я проста людина. Чесно, для мене от така от зустріча, да, от іменно, ну, как бы да, ви мій кумир по большому счету, потому що глядя на проблеми нашої країни, ну у нас мало таких людей, які дійсно це роблять. Для мене да. Дякую. Реально для мене да. Блін. От дуже приємно. Капець, просто капець вообще, капець. Дякую, зворушуєте, чесно. Я роблю, хочу робити все правильно, хочу робити порядно і формувати свідомих людей. І ваша оцінка, ну, вона для мене дуже важлива. Для мене це, ну, честь, будемо так говорити. Реально честь. Кротяк. Спасибо вам большое. Дякую велетенське. Гарного дня. Вам також. Друзі, і от подивіться, будь ласка, люди підходять просто так. І продовж рейду, ну, я не знаю, там вже десятки, лік на десятки пішов людей, які підійшли фоткатися. Те, що сказала людина, для мене це дуже висока оцінка. І для мене це, повірте, це та планка, яку я не можу опустити. Я повинен бути зразком для людей, якщо я вже займаюся цією діяльністю. Я до чого це веду? Якщо ви вірите, що я це роблю,
і ідея в нас на першому місці. А винагорода, винагорода – це ваші, зокрема, ваші донати. Це як винагорода за роботу, за ту діяльність, за ті ідеї, які ми просуваємо. Це дійсно так. Люди невідомі. Вони пишуть і кажуть, завдяки вам, вашому проєкту, я знайшов нові місця для паркування, я переосмислив деякі речі, я почав правильно, грамотно паркуватися, і за це я вам нереально вдячний. Ми будемо тримати далі цю планку. Хто хоче і вірить, що може нас підтримати, кому не шкода, і від щирого серця зауважую, донатьте. Номери карток вказуємо в вигляді QR-кодів, дублюємо в описі під відео. Все, щоб довго не розповідати, під'їхав наступний порушник. Дякую вам, велетенська, а ми йдемо з ним спілкуватися. Кажіть, будь ласка. Тут, бачите, машини стають. Тут би посувало стовпчики поставити, щоб машини не ставали. О, бо є, бо тут, дивіться, отут поставили. Так. А там так. Або тут теж. А де ваше авто? Мій автобус не тускивець, так. Так ви з порушенням стоїте. Ні, там можна, там можна. Там як можна там можна? Від пішохідного знак. Скільки тобі метрів від пішохідного переходу? 5 метрів. 5 метрів? В місті, так. Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали. Це якраз той випадок. Все, окей, пішли подивимося. Я порахую. Друзі, уточнення, нові правила дорожнього руху. В місті 5. За містом може бути щось інакше. Рахуємо. Все, нема питань. Я рахую. 1, 2, 3, 4. Зупали за 5. 4. Я відкрию вам секрет. Може, раптом ви не знали цей секрет. І в місті, і поза містом. 10 метрів від пішохідного переходу. Я зіни, бо я просто побіг до вас, щоб щось сказати. Тут ви посувало... Самі стали, дорогу, самі... Добре, а тут ви посувало дорогу зробити, щоб не заважало там заїжджати на паркінг. Бо автобуси заїжджають і пробки все робиться. Слухайте, може той сквер знести? Той сквер може бути, але тут ви посувало би вліво зробити. А ви взагалі, яка мотивація? Щось допомогти? Мотивація змінити в свідомості людей. Ось автомобіль, мікроавтобус. Так, чоловік був без шашки, ми йому зробили зауваження, він приніс шашку, прийшов і нам почав дякувати, так, що ми йому допомогли. А от тут ви допоможіть, от допоможіть хоча б тут ви зробити. Все, давайте ми з вас почнемо. Ми з вас. Ходімо. Не на 5! На паркінг! Який паркінг, як тут можна стояти? Всі стоянки тут. Як вас звати? Як вас звати? Пане Володимире, вам треба на перездачу. Та я вже був на перездачі. Та що ви мене поганяєте вже на пенсійному віці на перездачі? Тобто, якщо в пенсійному віці, то можна порушувати. Тут всі стоять, тут всі стоять, бо дозволу до поліцаї. Всі стоять. Давайте. Суперська. Дякую. Дякую. Пане Володимире, тримайте наліпку. Ви все одно не переїдете і не від'їдете. Я знаю вас. На паркінг. Або туди переїжджайте, пане Володимире. Ви, я знаю, що ви не переїдете на паркінг. Я не приїду, бо я того стану на пивот, а що переїжджати? Пане Володимире, там далі буде порушення теж. Подивіться. Борюся до останнього. Борюся до кінця. Дивіться, від'їхав. 10 метрів від'їхав від зебри? 10 метрів. Треба не перездати. Епічний просто. Пане Володимире, я просто по вас зрозумів, по ваших розмовах. Що ви? Крутиш мозги. Крутиш? Було трохи інакше, так? Якесь слово трохи інакше було. Підіть краще зробіть, пане Володимире. Я зрозумів. Дякую. Ходім, запитаємо водія. Добрий день. Скажіть, будь ласка, з якою метою стоїте під знаком «Стоянка, зупинка заборонена»? Я просто бачу, що машини стоять. Я думав, що тут можна. Слухайте, якщо всі автівки в урвище поїдуть, в стіну... Я не заперечую. Якщо я погано стою, я від'їду. На паркінг. Можна на паркінгу? Ну, там дозволено. Окей. Все, обережно. Дякую вам. Тепер повертаємо камеру сюди і дивимося, будь ласка. На місцях, де має бути таксі, стоїть автівка, яка вирішила чомусь, що вона таксі. А, це ж той, що повернувся. Зараз почнеться шоу. Я тебе питаю, то твоя машина? Пане Романе,
Я тебе питаю, чого ти хамиш? Я вас запитую, навіщо ви порушуєте... Я тобі сказав, ще раз, третій раз, і ти не вступаєш, минутині. Тут можна, стояти! Ти ж зараз підеш... Ти хочеш, щоб я визвав міліцію, ти знімав? Якщо ви викличете міліцію, вона не приїде. Треба викликати поліцію. Дай треба. Мені свій номер телефону. Дай, щоб я міг хто. Дай мені я свій... зараз попрошу. Ні, дай мені свій номер телефону. Ти ж мужчина, чи хто ти є? Дай мені свій номер, ти приклеїв. Я поставив неправильно. Ми ті питання вирішимо. Уба, то моя машина, то твій плакат. Ти вступив на мою територію. А то не твоя, то наша. Хто цю територію приватизував? То є наша територія, народу! Народу! Вона не приватизована, вона є наша! Саме тому, що хто вона... Хто тобі не дозволив мені тут стояти? Хто? Розповідаю, правила дорожнього руху. Забороняють вам тут стояти. Якщо ви викличете... Стой! Стій, ну чого ти? Я не хочу вже твого телефону. Я не хочу. Я хочу, щоб... Ви погрожуєте мені? Я хочу, щоб ти то зараз сам зняв. Добре, давайте зробимо... Куда ти тікаєш? Я не тікаю, я йому наліплю. Я тут поруч, щоб було чесно, щоб вам не було образливо. Ще одне в лапках таксі. Все, дивіться, ми йому шашечку. Паперову нашу шашечку. Ми йому ліпимо ззаду і кажемо, друже, не порушуй, поважай правила дорожнього руху, тому що пан Роман, він може тобі доступно пояснити правила дорожнього руху. Добрий день. Добрий. Дякую. Скажіть, будь ласка, навіщо стали під знаком «Стоянка, зупинка заборонена»? Тому що не було місця. Не було місця? Я вас проінформую, на паркінгу дуже багато місць. Дякую. Дуже багато. А чому не стоїте на паркінгу? Порішали. Мати Василева. Ви цим пишаєтесь? Ні. Але я буду виправлятися. Обіцяю. Це було би дуже класно, якби ви замислилися над цим. Дивіться, ну, є правила. Реконструйована вся ця двірцева площа. Все продумано для людей. Є паркінг. Якщо ви не знайшли безкоштовного місця, воно там є, ззаду, якщо все зайнято, ну, будьте ласкаві, або трішки вперед, або зробити коло, і ви підберете пасажирів до 5 хвилин. Але ваше авто тут стояло десь годину. 45 хвилин, якщо... 45 хвилин, так, це правда. 45. Ну навіщо? Виправлюсь. Супер. Все. Чого я вам бажаю? Гарного дня. Помчали до пана Романа. Пан Роман хоче нам розповісти всі деталі приватизованих паркомість. Якщо я правий, значить я буду здирати. Якщо вони не праві, вони будуть здирали. Все. Во, оце позиція. От і більше ніс я не ходжу. Що кажуть, пане Романе? Не знаю. Ну, вони так само можуть працювати, як і ви. Вони податки мої використовують. А як працюють? Ви платите податки? Ти мені все розказуєш, то, що тобі потрібно. А я тобі розказую, що з мене роблять. Те, що вам потрібно. Ти розумієш? З мене я плачу податки. З 18 років я плачу податки. Перший податок я заплатив, як пішов служити в армію. А ти платиш? Туди, коли ти підприємцем став. А ти підприємцем, можливо, ніколи не станеш. І будеш все життя жив, ну... Пане Романе, звідки такі фантастичні, ясновидячі дані? Я розказую. Звідки ви бачите моє життя? Я не збираюсь твоє бачити. Я бачу, як ти себе ведеш. А потім ви робите такі висновки? Так. Я вам відкрию секрет, я плачу податки. Не треба відкривати секрет. Свідомо плачу податки. Ні, ти не платиш. Бо як я почну провіряти так, як ти ходиш за тобою, я знайду багато чоловічого. Я знайду, як треба. Конкретно що? Любе. Любе – це розмито? Ні. То ви так собі придумали, що розмито. Ви думаєте, що як... сказав і пішов. Воно має свій час. Воно прийде за тобою, як має бути. То ви так собі думаєте. Добре. Ми поки на місці, пане Романе. Добре, все, ми я тут. Не маю нічого. Все, добре, до зустрічі. Друзі, нереально емоційний, насичений рейд. І зауважте, ми приїхали не в якийсь піковий період. Ми приїхали не ввечері, пізно ввечері, коли прибуває столичний потяг, і тут дурдом і затор велетенський. Можливо, ще раз приїдемо на майбутнє. Ми приїхали в стандартний день, і ми бачимо, який тут вир емоцій. Що відбувається? Люди не готові заплатити нещасних 20 гривень за паркінг. Люди готові, от
зневажати правила дорожнього руху на новесенькій, відреконструйованій, абсолютно класно місцині. Чому? Я не розумію, для чого це. Я, знаєте, до чого це? Хочу підвести. До моїх улюблених патронів. Я переказую вітання одразу моїм патронам зі Львова, тому що ми зараз у Львові, хлопці, дівчата, молодчаги, неймовірні, дякую вам. Я знаю, що у мене є патрони зі Львова. Якщо є патрони з інших міст, якщо вам цікаво, щоб ми приїхали на рейд туди, пишіть, будь ласка. Тільки підкажіть, будь ласка, з локаціями. Я поясню, чому ми до Львова. Тому що люди зі Львова після наших рейдів, які ми вже видали, впродовж цього часу і до сьогодні, до цього випуска, вони постійно пишуть, кажуть, приїдьте у Львів. Ну такої енергійності, такого запиту я не бачив жодного місця. Тому ми у Львові. Друзі, поки я це все показую, розповідаю, ми показуємо на екрані всіх наших патронів. Є звання, долучайтесь, будь ласка. Як? Дуже просто. QR-код. Просто натискаєте, переходите, вибираєте, скільки хочете, підписуєтесь на Patreon. Я вам нереально вдячний. Є плюшки, є топ-плюшки. Все, не буду довго розповідати. Лайкос вам, патрони! Вподобайка щира, смачнюща, велетенська! Добрий день. Ви інспекція? Добрий день. Ви інспекція з паркування? Так. Чудово. Може, сьогодні попрацюєте, а ми... Так би мовити. Ми вже працюємо. Чудово. Тоді дозвольте, ми просто поруч походимо. Так, отже, розкажіть, будь ласка, який пункт правил дорожнього руху порушує ця автівка? Пункт 15.9.D. Угу. Правил дорожнього руху. Там має бути 3 метри. Там має бути 3 метри від суцільної дорожньої розмітки. Штраф 680 гривень і... Вже отримав? Так. Ось. І викликали евакуатор. Тимчасове затримання цього транспортного засобу. Так що, в принципі, ось так. Буде з кожним, як то кажуть, і хто буде порушувати таким чином правила. Друзі, ось так, уявіть собі, працює інспекція з паркування у Львові. Зокрема, на центральному залізничному вокзалі. Це круто! Вподобайку смачнющу цим хлопцям! Знов стоїть! Дивіться, знов стоїть. На якій підставі буде штрафувати? На якій підставі? Запитує, на якій підставі будуть штрафувати. Ви ж іншим учасникам створюєте незручність. Кому створює незручність? Ось учасник, ось учасник. Нічого нам дозволяє постояти, то нічого не каже. Бо поліція на це крізь пальці дивиться. А як крізь пальці? Парковка для таксі. Бачите, ну так. Та він не таксі. Ви порушуєте. Ну от зараз буде таксі бус виїжджати. Ви заважаєте йому проїхати. Чого заважає? Ну тому що він не проїде тут. То емоції не часто нічого блядь, не дає, нічого я не каже. Я ніколи не бачив, що цього часу хтось стояв. Ну дає щось казав. Дає цим питанням не займаюся. Дає в Радянському Союзі. В нас поліція. Стоїть, і що? Іде другий, третій стоїть на повороті. Но. То ви будете порушувати, правильно? Як треба, я буду порушувати. Як треба, буду порушувати? Так. Ну нарешті сказали треба правду. Треба порушувати, блядь. Буде питатися, щоб не робити. Ви на паркінг не станете? Де мені треба там стане, що тепер командувати мені, бля, де ставати? Я вас навіть голим не бачив. Ну, а ви кажете, що я вас бав. Ну то що, то йди звідси. Не матюкайтесь. Це вас не прикрашає. О. Просто уніку. Спершу дістав наліпку. Далі сперечається з нами. Далі сперечається з інспекторами з паркування. Далі ще щось розповідає. І все одно буде. І все одно буде стояти. Це він мені дякує. Це він мені дякує, що я вам роблю зауваження. Добре, що дякую. Зупинилося. Просто гіпертреш відбувається. І це ще, повірте, це ще не пікова година. Це ще не пік. І люди все одно будуть пхатися, щемитися, тулитися. Ну дайте втулитися. Дайте безкоштовно. Ми так звикли. Так всі роблять. Так я роблю. Так батьки мої роблять. Так я роблю. Я так дітей навчу. Але корупція в Україні. Корупція скрізь. Та в Верховній Раді, то вони крадуть. Ми прості люди. Дайте ми будемо порушувати. Будь ласка. Друзі, на розчищеній частині, на розчищеному нами тротуару, і за нами, як бачите, знак 3.34, завершуємо цей цікавий, я вважаю, динамічний і доволі корисний рейд, який от показує, що в головах деяких людей є безкоштовні місця,
Якщо там немає місця, ну будь ласка, будь ласкавий, їдь на паркінг. На ньому гора вільних місць. Ну скільки ти будеш чекати тих пасажирів? Та до години, та точно, та навіть півгодини. Що таке 20 гривень? Скажіть мені, будь ласка. Ну це зрозуміло, це гроші. Але що, як багато можна купити на ці 20 гривень? Зрозумійте, тому ми підказали сьогодні людям правила дорожнього руху. Ми поспілкувалися з ними. І хочу вам сказати, якщо вам подобається все, що ми робимо, підпишіться, поставте лайка, поставте смачнючу вподобайку, дзвіночок і будете першими випуски. Коментуйте, львів'яни, мешканці всіх інших міст, вся Україна. Коментуйте, я казав і казати буду. Не будьте ласями! Зупинилося, а-а-а-а, зупинилося.